Так. Задача 15.4. Розкласти на незвідні над полями Q, R, на незвідні множники над полями Q, R та C такі многочлени. Це я вас тут буду писати. F від X рівнює X четвертому мінус 4. Значить, розкласти на незвідні над полями Q, R та C. Розкласти на незвідні над полями Q, R та C множники ось такий многочлен. І так, ну, для, вочевидь, це є що? Різниця квадратів. Так? Вочевидь, це є різниця квадратів. І тому це дорівнює x квадрат мінус 2 на x квадрат плюс 2. Правильно? А за критерієм незвідності Ейзенштейна, кожен з цих множників буде незвідний над полем Q. Правильно? Чому? Бо P дорівнює 2. Старший коефіцієнт на 2 не ділиться, всі решта. А тут всі решта це тільки 0, якого немає, і двійка. Діляться на 2, рівний член на 2 не ділиться. Так само і тут. Значить, оце вже незвідні. Незвідні над Q. Правильно? Тепер далі, дорівнює. Над полем дійсних чисел. Очевидь, перший буде яким? Звільним. Розкладаємо. Наш собою x мінус корінь із 2 на x плюс корінь із 2. А x квадрат плюс 2, у нього дискримінант який? Від'ємний. А значить, знову ж таки, за наслідком з основної теореми алгебри, він буде оцей другий множник незвідним і над полем дійсних чисел. Так? Значить, це у вас x квадрат плюс 2, він оце все незвідний, незвідний над R. Так? І над полем. І над полем комплексних чисел незвідними є лише многочлени першого степеня. Да? Поле комплексних чисел, не пам'ятаю, казав я вам минулий раз, чи не казав, це так зване алгебраїчне замкнуте поле. Тобто над цим полем незвідними є лише многочлени першого степеня. Значить, розкладаємо і маємо, що ми маємо. Х мінус корінь із 2 на х плюс корінь із 2. А тут буде х мінус і корінів із 2 на х плюс і корінів із 2. Оце у нас незвідні вже над незвідні над полем себе. Є питання? У мене все є. Що? Ні. Питань нема. Чудово. Ясно, як де. Так, зараз ще криву роздобуду. А це те, що погано, то й не. Приклад Б. Ваша f від x, і в четвертому тільки тут напишемо плюс 4. О. Клас. Ну, питання таке. Над полем раціональних чисел дата відповідь, мабуть, буде дуже складно, бо критерій незвідності Ейзенштейна не задовольняється, так? Да? Але над полем дійсних чисел воно точно має бути звідним. Чому? Тому що над полем дійсних чисел незвідними є многочлени лише першого та другого степені. Так? Ну і тут є такий фокус. Це, оцей многочлен, це розклад його на множники, це так звана теорема Софії Жерме. А ще такий шкільний, ну, має бути відомий вам прийомчик. Це дорівнює х четвертому плюс 4 х квадрат плюс 4 мінус 4 х квадрат. А, це так.
А, дорівнює. Дорівнює. Це буде скільки? Х квадрат плюс 2 в квадраті мінус 2 х до квадрата. Так? І тоді розкладається на воно таким яким чином. Х квадрат мінус 2х плюс 2 на х квадрат плюс 2х плюс 2. А що розклали на множники? З цілими коефіцієнтами. А тепер кожен з цих множників буде яким? Незмінним над полем Q. Правильно? За критерієм незмінності Ейзенштейна. Тому що P дорівнює 2 і P дорівнює 2. Правильно? А також це будуть незмінними над полем дійсних чисел. Чому? Тому що дискримінант у кожного з них буде який? Від'ємний. Ну, тут очевидно, виділяєте тут плюс одиниці, тут плюс одну. Двійка розписується як один плюс один, виділяється повний квадрат, і ви маєте суму двох квадратів, там і там. Правильно? Значить, оце у вас розклад на незмінні, на Q та R. Оце розклад на незмінні над Q і над R. Так? Ну, над полем комплексних чисел можна як зробити? Ну, так само, як я казав, наш х мінус 1 у квадраті плюс 1 на х плюс 1 у квадраті плюс 1. І це дорівнює, дорівнює. Дивіться, це буде яким чином. Х мінус 1 мінус і на х мінус 1 плюс і на х плюс 1 мінус і на х плюс 1 плюс і. А я ж комплектно все. Ну да. І оце розклад на незмінні над полем комплексних чисел. Ну, задачу можна було насправді розв'язувати і починаючи з поля комплексних чисел. А саме, що ви маєте? Ви маєте двочленне рівняння х4 плюс 4 дорівнює 0. Значить тоді х4 дорівнює чому? Мінус 4. І тоді ви шукаєте ікси як корені четвертого степені з мінус 4. Є питання з цього приводу? Немає. Так. Зараз подивлюся і... А ви не розкажете про карти? А, і про карту. Обов'язково про карти. Так. І задача 15.5. Тому що 15.8 вже показувати не буду. Насправді... А, покажу 15.8 теж покажу. 15.8, ну тільки я там натякнув, тому що там записи є. Задача 15.5. Про карту обов'язково, ви нагадаєте, я ще... Так, зараз скажу, дивіться, та, що мене попише. Давайте я поки витирати не буду. Значить, дивіться, 15.5. Побудувати многочлени найменшого степеня А з комплексними числами, А, наповно комплексно числа Б. З дійсними коефіцієнтами, який має подвійний корінь і, корінь і, корінь кратності 2, і простий корінь мінус 1 мінус і, тобто корінь кратності 1. Так? Аж дивіться, над полем комплексних чисел, таким многочлен f від х буде виглядати яким чином? Х мінус і у квадраті на х плюс 1 плюс і. Правильно? Ось це у вас буде множчлен над полем комплексних чисел, який має найменший степінь і має подвійний корінь і простий корінь, тобто корінь кратності 1 мінус 1 мінус і. Оце належить куди до
Це від X. Тепер, таке ж саме над полем дійсних чисел. А що тут таке саме над полем дійсних чисел? Чим воно не задовольняє? У вас, знову ж таки, наслідок з основної теореми алгебри. Якщо якесь комплексне число є корінь множина з дійсними коефіцієнтами, то тоді і комплексно спряжене буде також корінь множина. Корінь цього множина. Тоді над полем дійсних чисел f1 буде мати який вигляд? X мінус i в квадраті помножити на що? На x плюс i у квадраті. X плюс 1 плюс i помножити на скільки? На x плюс 1 мінус i. І оцей многочлен, очевидь, якщо ви розкриєте дужки, значить буде мати який вигляд? X квадрат плюс 1 у квадраті, а тут буде скільки? X плюс 1 в квадраті. Плюс 1, так? Ось, він буде, здається, такий. Ну, далі розкрити дужки вже самостійно. Так, це задача 15.5. І задача 15.8. Остання на сьогодні задача. Ну, вона ж взагалі остання у цьому пункті. А давайте ще два. Значить, знайти НСД многочленів двома способами. Найбільший спільний дільник многочленів двома способами. F від x дорівнює x куб мінус x квадрат плюс x мінус 1 і g від x дорівнює x куб плюс 2 x квадрат мінус x мінус 2. Ну, один спосіб. Я вам фактично показував НСД і лінійне зображення минулий раз. Ну, в один з минулих разів. А саме, це алгоритм Евкліда. Правильно? Пригадуєте? Був алгоритм Евкліда, і там же я вам показував лінійне зображення. Я пам'ятаю, там був. Аж тут залишилось лише показати другий спосіб, як знайти найбільший спільний дільник. А другий спосіб знаходження найбільшого спільного дільника – це через розклад на незвідні множники. Так само, як ви шукаєте, наприклад, якщо ви хочете знайти НСД, найбільший спільний дільник – числа 18 і 12. Що ми робимо? Ми число 18 подаємо як 2 в квадраті, перепрошую, як 2 помножити на 3 в квадраті, а 12 подаємо як 2 в квадраті помножити на 3, правильно? І тоді у вас що виходить? 2 помножити на 3, ми беремо найменші степені. Правильно? Це і буде найбільший спільний дільник. Правильно? Тобто розкладаємо дані звідні множники. Так от, дивіться, тут ще один такий момент, можливо, який не було теоретично відображено, полягає ось у чому. У вас многочлени задані де? Над кінцем цілих чисел, то можна шукати розклад на довуток лише над кінцем, ну, над полем раціональних чисел, на незвідні над полем раціональних чисел. От є таке твердження. Ну, на жаль, ми його з вами не доводили. Але, а тепер дивіться, як тут можна зробити? А тут все легко просто. От що ви дивіться, тут x квадрат вносимо за дужки, а тут залишається x мінус 1 і тут x мінус 1. Отже, тут буде скільки? X мінус 1 на x квадрат плюс 1. Правильно? І оце вже буде розклад на незвідні, наприклад, над полем раціональних чисел. Да? Або навіть над полем дійсних чисел. Тут ми можемо що зробити? Таким же самим чином x квадрат винести, і тут залишається що у вас? X квадрат мінус 1 на x плюс 2, правильно? Так чи ні? X плюс 2, там x квадрат мінус 1. Дорівнює. Але це і розкладається. Да? Це буде x мінус 1 на x плюс 1 і на x плюс 2. Ваш найбільший спільний дільник многочленів f і g буде який? 1. X мінус 1. Согласен, ну і
Задача про карти. Відповідь. Там мені карта не відповідь.